Знайомтесь, це Сергій. З понеділка по п'ятницю він бухгалтер, а на вихідних перевтілюється в зіркового шеф-кухаря. Адже чи є щось приємніше, ніж частувати шедеврами кулінарії свою родину? Ідеальними мають бути не лише страви Сергія, але й його холодильник. І щоб останній сяяв від чистоти, його потрібно чистити 2 рази на місяць. Щоб знищити бактерії, змочіть губку водою та спиртовим або винним оцтом. І справу зроблено. Не використовуйте хлор, бо він придає свій смак та запах їжі. Витріть холодильник ганчіркою та розкладіть продукти на свої місця. Якщо ви порушили герметичність упаковки продукта, не забудьте його накрити. Тримати холодильник у порядку – це просто та корисно для здоров'я. Це зберігає їжу.